Раз, раз. Інспектор відділу контролю за правопорушеннями Володимир Сосновий розповідає, електрокарами муніципали їздитимуть по велодоріжках у парках. На дорогу ми ними не будемо виїжджати загальне користування, будемо лише в наших парках. Це буде під час масових заходів, а також планові об'їзди парків, які ми будемо здійснювати протягом тижня, там, можливо, два рази, можливо, три рази в тиждень. Максимальна швидкість цих електрокарів – 45 кілометрів за годину, каже Володимир Сосновий. На одному заряді вони здатні проїхати 120 кілометрів. У нас група інспекторів завжди складається не менше трьох чоловік. Тобто буде водій і ще додатково плюс два інспектора. Може сміло чотири чоловіки поміщатися в такий електрокар і вільно пересуватись 120 кілометрів, я думаю, цього достатньо для денного моніторингу. Найчастіше муніципали використовуватимуть їх у парках Шевченка і Загребелля, розповів начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. Є необхідність дуже багато проводити профілактичних бесід з риболовами самими. Тобто розмір виловленої риби, кількість і інші порушення, які можуть вони вчиняти. І відповідно інші порушення можна фіксувати, тобто якісь підпали відповідні, якісь порушення громадського порядку, засмічення територій. Інспектори наші можуть працювати в будь-яких погодних умовах, тобто дощ, сніг, будь-які інші погодні умови несприятливі для там чи для написання оформлення адміністративного протоколу, чи для винесення постанови, чи для проведення відповідної профілактичної бесіди. Машини муніципалам подарувала компанія-виробник, розповів її директор Олег Кобилянський. Ціну подарунку чоловік називати не захотів. Наша компанія за соціально відповідальний бізнес, і ми хотіли подарувати нашому місту муніципальній інспекції ці електромобілі для того, щоб вони якісніше і оперативніше реагували на різноманітні правопорушення і забезпечення спокою наших туристів і мешканців нашого міста. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.